Привіт, друзі. Ми починаємо. Голова служби зовнішньої розвідки РФ Сергій Наришкін, який підтримав рішення Кремля про вторгнення Росвійськ в Україну і лякає росіян страшилками про спосіб життя на заході. Заробляє мільйони доларів на торгівлі крупами з тими ж, ніби загниваючими країнами НАТО. Як повідомляє інсайдер, йдеться про компанію Агроальянс, часткою в якій раніше володіла дочка директора Росрозвідки Вероніка Наришкіна. А потім її переоформили на його невістку Світлану Наришкіну. Родині Наришкіна належить 27,15% акцій указаної компанії. Агроальянс торгує гречкою, рисом а також іншими крупами, і за підсумками минулого року мав оборот близько 19 мільярдів рублів, а його дохід склав 396 мільйонів рублів. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть свій коментар, окрім постачання круп на російський ринок, агроальянс експортує свій товар до штатів Канади та країн ЄС. Так, журналісти з'ясували, що крупи цієї компанії закуповують фірми Зеніт Фудс і Красні Дар Октябрь, розташовані у Нью-Йорку. 22-го компанія Наришкіна поставила 113 тонн продуктів на американський ринок. Канадський партнер агроальянсу, фірма Іст Вест Фудс Distribution минулого року закупила у російській компанії понад 51 тонну зерна. У Еферени з сім'єю компанії Наришкіна у взаємодії фірма посилка. При цьому формально перераховані вище країни не порушують жодних заборон, оскільки члени сім'ї російського розвідника не перебувають у списках санкцій. Ось так розчиновник ухиляється від санкцій, при цьому поповнюючи свою купілку західними грошима. Однак рано чи пізно ця лавачка для нього теж закриється. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.